Всім привіт, мене звати Яна, і я вистаю на своєму книжковому каналі. Давайте уявимо, що сьогодні 1900 рік, і ми знаходимося на теренах Австралії. А все тому, що ми будемо говорити про книжку «Пікнік біля навислої скелі» Джон Лінці. Власне, це класика готичної австралійської літератури. І книжка, яка просто не може вас не вразити своєю естетичністю, красою та моторошністю. Отож, події будуть відбуватися у пансіоні, де вчаться дівчата. І, власне, День Святого Валентина. Після такого веселого ранку, де вони читають валентинки, нібито отримані від прихильників, проте це всього лиш дівчачі вигадки, вони вирушають на пікнік біля навислої скелі. Це для них така досить значна подія, тому що ці скелі знаходяться досить далеко від пансіону, і це ось така досить мандрівка. І от після перебування біля цієї навислої скелі вони мають наступного тижня написати твір, адже це досить таки значна природознавча пам'ятка Австралії. Іначе день має бути просто чудовий, проте все складається не так, тому що під час пікніку зникає декілька дівчат та викладачка з математики. І, власне, ось це є така інтригуюча зав'язка твору, на якій все побудовано, і ми починаємо спостерігати просто занепад цього пансіону, що там відбувається, як дехто починає доходити до божевілля, а дехто до повного краю, після якого вже неможливо вороття. І, власне, до останньої сторінки ми думаємо над тим, чи це реальна історія, чи, можливо, вона написана по справжніх подіях, що, от, власне, відбувалося в Австралії. Тому що якось так атмосфера нам натякає на це все. Ну і, звісно ж, ми в здогадках, що ж відбулося з дівчатами, де вони зникли, тому що проходить день, два, три тижні, а їх все не знаходять. Власне, ось ця така атмосфера тягучості, своєї прекрасності, у жахливості, очікування, що відбулося з дівчатами, здогадки, які переслідують що читачів, що героїв книжки, вони лякають, жахають, і ми все сподіваємося, що ці дівчатка знайдуться. Звісно ж, який фінал ми дізнаємося з цієї книжки. Хочу вам сказати, що я надзвичайно рекомендую цю історію, тому що вона є насправді такою заворожуючою, прекрасною у своїй жахливості. І далі я от хочу розповісти досить такий цікавий момент про написання цієї книги. Тому якщо ви вже читали цю книгу, чи дивились фільм, тобто чи знаєте ви сюжет і знаєте, як закінчиться ця історія, то залишайтеся зі мною, бо я вам розкрию таємницю пікніка біля навислої скелі. Або ж, якщо ви не знайомі, проте ви все рівно би хотіли дізнатися розгадку цієї історії, бо чули, що щось таке інтригуюче є з цією книгою, то також залишайтеся. Отож, я попередила. І тепер я готова розповідати. Почнемо з того, що я вже казала, що події такі досить реалістичні. І це, мабуть, пов'язано з тим, що авторка сама провела юність у схожому пансіонаті, яких тоді було в Австралії, власне, дуже багато. І тому через це вона змогла передати таку собі атмосферу дівчачого закритого навчального закладу. Власне, після видання твору австралійці аж трішки збожеволіли, тому що вони хотіли дізнатися, чи це на реальних подіях. Вони шукали замітки в газетах, розпитували жителів біля навислої скелі, все для того, щоб зрозуміти, чи реально це історія чи ні, тому що коли про це запитувала авторку, сама вона не хотіла про це розповідати. Такий, власне, ажіотаж відбувся через те, що кінцівка не те, щоб відкрита, але ми не дізнаємося, що відбулося з дівчатами. Тобто вони зникли та й зникли, а що з ними сталося, ми не знаємо. І розгадка історії насправді є досить такою цікавою, тому що коли тільки твір був написаний, і, власне, її літературний агент прочитав його, він запропонував Джоан відмовитись від останнього розділу, тому що це лише покращить історію, що, власне, наша авторка і зробила. Проте в цій історії був останній розділ, який, власне, розповідав долю дівчат і що з ними трапилося. А трапилося з ними наступними. Вони піднялися на скелю в якомусь такому одурманеному стані, гіпнозу або щось тому подібного. Далі за ними піднялися їхні викладачі, яку вони вже не впізнали. І в якийсь такий момент гіпнотичного трансу вони поскидали свій одяг, піднялися над землею і почали рухатися у сторону розколу у скелі, де вони і зникли. Таким чином вони попали у інший всесвіт, паралельний, і це все було таке собі викривлення часу. Тобто кінцівка нам 100% говорить, що це повністю фантастична історія. І насправді, якщо знати ось цей момент, ми під час читання твору можемо вловити певні такі містичні гачки, які нам натякають на те, що, можливо, розгадка буде ось такого містичного характеру. Проте, якщо от цього розділу немає, то справді може здатися так, що це історія написана по реальних подіях. І тут я скажу, що літературний агент справді зробив геніальний хід, тому що я думаю, що якби
тут був цей останній розділ. Ця книжка не стала б настільки популярна, і ми б зараз її не обговорювали. Це був би один з таких звичайних, напевно, прохідних романів фантастичного характеру. Власне, як же світ дізнався про долю дівчат, у 84 роки авторка віддала останній розділ і попросила його надрукувати після її смерті, для того, щоб про долю дівчат змогли дізнатися читачі у всьому світі. Тож, ось така цікава історія, у такого насправді дуже красивого, естетичного, прекрасного у своїй жахливості роману, з яким я познайомилась ось в кінці липня і з яким я пропоную і вам познайомитися, якщо ви прихильник готичної прози, якщо ви любите, щоб вас огортала ось ця така атмосфера повільності і навіть трішки гнічучості, то я однозначно вам рекомендую цей твір. Що ж до самого видання, воно вийшло в видавництві Book & Ray, досить таке симпатичне, хороший папір, м'яка обкладинка, приємний колір, класна, сучасна ілюстрація. Мені майже все сподобалося у виданні, окрім загалом того, що я не люблю такого плану вкладинки м'які, ну це суб'єктивно. Що ж, на цьому я хочу завершити своє відео і запропонувати вам також познайомитися з пікніком біля Навислої скелі цього літа, адже атмосфера тут справді на 100% літня, і вона створить вам такий особливий настрій, незважаючи на такі досить моторошні події, які там відбуваються. Якщо ви вже читали, якщо ви дивилися фільм, запрошую поділитися в коментарях вашими враженнями. А з вами, звісно, вже зустрінемось у найближчому відео. Ставте лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей. Всім па-па!